der Funko-Pop Adventskalender. Двадцять чотири віконця. І от, я вже 12 відкрив. Да ти вже, я бачу, багато там повідкривав. Ой, 12. Ну, 12. І в кожній покажи, що там в кожній. Наприклад, от такий. Хотів сказати, Бейбі Йодан вже попався. Цей. Гаррі Поттер нам вже попався. Ну, це ж не Гаррі Поттер, це ж, напевно, Герміона Грейнджер. Ну, діставай всі. Я говорю, що попався. Тут якийсь дядя. Покажи. Це, напевно, це напевно, та ні, це той. Прошу вежа, дядько. Гегріт. Що ж ти забув вже про Гегріта? Він десь на підвелетень. Це в нас Ги. Це в нас Ги, може це Рон? Та тут написано, що на цьому. Що написано? Ги? Ги. А, це значить, а хто це у нас? Там Фред і Джордж. Це, напевно, Джордж. Це брат Рона Візлі. А оце Фе. Фе, це Фред. Вони ж всі руді були. О, Гаррі Поттер. О, покажи нам Гаррі Поттер. Ага, прикольненько. 14-му. Так, от прямо 11-му. Давай, покажи, які, да, бо то вже всі відкриті, а ти покажи, які, як воно виглядає, коли... І цукерка! Ай, засунув вже цукерку. Ти жук малий. Покажи такому пакетику індивідуального. Дуже крута. Але не відкривай. Поки що. Але тут видно вже, хто тут. Хто там? Відкривай. Дістаємо тут всіх. Так, в 13-му в нас... Ось такий от дракош. Це птах Фенікс, бо він, бачиш, з вогнем. Звісно, на Фенікса з таким дзьобом. Дуже подібний, але... Мам, вони стоять всі. Стоять всі. Це такі колекційні, бачите? Фігурки кожна. Вони дуже стоять. Ну, Гегрі точно стоїть, тому що в нього бочики дуже іще, а усіх і решта. А, до речі, я вам зараз все ще покажу. Не дуже. Ой. Я завалила. Так, да, те, що ми відкривали твою черепашку. Ну, ставай. Давай, що там ще? 14. Нічого, ну, наче ти дістав вже. 15, нічого. Так, дістав. 16, нічого. 17, теж нічого. Щось якось забагато. 18, о. А тут аж 2. Ну, або ти так поскладав. Так це не я ж складав. Давай, ти, камера не може, коли ти так дергаєшся? Тому, будь ласка, не дергайся. І тут це Доббі. А це професор Муді теж викладав. В школі Говорця. Це, бачите, великий яркий. Панко Поп. А що тут? Друге? А, тут ще Доббі. Друга. Доббі. Доббі. Давай ще. Ні, 11 ти вже показував. 19. Це пакетик поки що. І ти його відкриєш завтра. В 20-му у нас якийсь чарівник, якийсь папа. Та це ж Дамблдор. Дамблдор? Так, да, це ж директор, це ж там. Дамблдор. Це оцей Рон Візлі. Ага, це Рон Візлі, так. Да. З чубчиком таким. 22-му у нас. Снейп. Професор Снейп. Угу. 23-му у нас. Якась глазаста дівчинка. А, це викладачка. Ну, лише на глазаста. Що не писати імена? Це Трелоні. Та, що передбачала. Дівчинка теж якась. Це от може, це от якраз і є Герміона, напевно, Грейнджер. А оця штука 19-ти. Ох, ось там до гори ногами. Драко Малфой. Драко Малфой, точно.
Я ще не читала. Білявка. Білявий, а не білявка. О, от ми вибудували. Що, бебі Йоді? Цей. От поки що у нас такі фігурки є. Дуже класні. І такі реалістичні. І черепашка. Як звати? Черепашку. А, Леонардо. Це Леонардо. Ну все, будемо вам ще показувати, що нам попадеться. Можна? Всім па-па, ви були на каналі Бубчик. І сьогодні ми з вами відкривали Гаррі Поттер Адвент Календар. Ставте лайки, якщо хочете продовження. І підписуйтесь на мій канал.